Чергова безсонна ніч в укритті. Вибухи, стрес, нескінченні повідомлення про нові ракети і шахеди. А вранці ми збираємо себе докупи і йдемо на роботу, ніби нічого такого і не сталося. Кав'ярні після обстрілу відкриваються без вікон, хтось продовжує працювати буквально під вибухи, і все це називається незламністю. З одного боку, це справді про силу. З іншого, у який момент небезпека стала для нас рутиною? Так, країна не може одночасно поставити все на паузу. Але чи означає це, що після кожної безсонної ночі ми повинні зібратися, вийти на роботу, ігноруючи втому? Може, нам всім потрібен спеціальний вихідний? Чи хоча б скорочений робочий день? Шукати відповіді на ці та інші цікаві питання будемо разом з Ларисою Дідковською, психологинею, гештальт-терапевткою, ректоркою Українського вільного університету. Пояснюємо. 100-метрівку не біжать зі швидкістю марафону, а марафон не біжать зі швидкістю 100-метрівки. На початку Великої війни світ очікував, що Україна впаде за кілька днів. Натомість українці ставали до війська, виходили проти російських танків і тримали міста. Цю сміливість треба було пояснити світові. У квітні 2022-го з'явилася кампанія «Be brave like Ukraine» – «Будь сміливим, як Україна». Україну показували не як безпорадну жертву, а як країну людей, які чинять опір. За перші місяці кампанія з'явилася в десятках країн – від Таймс-скверу у Нью-Йорку до цифрового екрана у Стокгольмі. Нашу складну реальність вдалося стиснути до простого повідомлення, зрозумілого в будь-якій точці світу. Україна бореться, Україна діє, Україні треба допомагати. І це працювало. Коли почалися удари по енергетиці і блекаути, незламність перетворилася ще й на цілком фізичний сервіс виживання. Пункти незламності давали людям тепло, воду, зв'язок і можливість зарядити телефон. Тобто спочатку незламність не нав'язувала українцям якусь роль. Це було те, що з нами відбувалось, допомагало нам триматись і утримувало увагу світу. А потім незламністю почали називати майже все – марафони, збори, форуми, фестивалі, виставки, музику і мерч. Це слово ставало все більш попсовим, і всі ніби як забули про важливе, що незламні люди теж бояться, виснажуються і потребують допомоги. Але всередині це дійсно втрати, це горе, це відчай, це страждання. І тим не менше це все-таки незламність. Тому що ми пам'ятаємо минулу зиму, ми пам'ятаємо кризу в енергетиці і киян, які танцювали прямо на тих замерзлих озерах, які співали. І це не було для зовнішнього світу. Це було для себе, для того, щоб консолідуватися, для того, щоб показати ворогові, що всі його стратегії, що всі його залякування не приводять до тих результатів, на які він розраховує. Але це не означає, що ми маємо тільки ось цей такий героїзм і тільки таку грандіозність нашої сили духу. Ми маємо ще й ціну, яка за це платиться. А ціна – це ціна людських життів, це каліцтва, це втрачені території, це знищені міста, села і втрачена домівка. І це теж про незламність і про мужність, але воно вже не такого мажорного відтінку, воно вже мінорного відтінку. Отже, незламність не стала брехнею. Просто за роки Великої війни реальність стало важко виразити одним словом. У 2022-му наша моральна мобілізація допомагала нам вистояти. Але жити роками в такому режимі неможливо. Війна триває, а людський ресурс має свої межі. Це фаза мобілізації, тоді, коли наша енергія активується, коли наші сили максимально задіяні, щоб організувати безпеку, яка втрачена. Але після цієї фази, а ми живі істоти, ми не робокопи, ми не роботи, ми маємо обмежені можливості своїх вітальних біологічних ресурсів природних. І ось після цієї фази мобілізації ми просто виснажуємось, вичерпуємось. Чому нам потрібен 8-годинний сон? Тому що робочий день триває 8 годин. І значить, після ось цієї фази збудження, мобілізації, активності, діяльності нам потрібно відпочити, нам потрібно бути інактивними.
Тому тоді, коли ця фаза закінчується, ми опиняємось на фазі демобілізації, на фазі виснаження. Але відпочити і відновитися ми часто просто не встигаємо. Працюємо, поки чекаємо новин від близьких. Плануємо звичайний день між тривогами, відключеннями і повідомленнями про втрати. Одна травматична подія ще не закінчилася, а вже стається наступна. Мені подобається визначення, коли подія стає травмою. Коли ось ці переживання немає з ким розділити. І тому, якщо ми говоримо про те, якщо це буде комплексна травматизація, серійна травматизація, вона, безперечно, має руйнівніші наслідки, вона має драматичніші наслідки, тому що організм не встиг ще відновитися або піднятися після попереднього ось цього нокдауну, правда ж, а його знов б'ють в те саме місце або з тою самою силою. І ось тут незламність ніби перетворюється на очікування за замовчуванням. Людина виснажена, налякана, не спала усю ніч, але боїться це визнати. Бо незламні нібито не скаржаться, не просять паузи, і наступного ранку працюють так, наче нічого не сталося. Це не лише відчуття із соцмереж або розмов з друзями і колегами. За даними Київського міжнародного інституту соціології, протягом 2024-го 87% українців пережили принаймні одну серйозну стресову подію. У середньому 2-3 різні види стресу за рік. Наприкінці 2025-го понад 50% опитаних називали втому емоцією, яку відчували найчастіше. 41% потребували психологічної підтримки, але до фахівця звернулись лише 7%. Водночас українці стали частіше звертатись по допомогу. У 2024-му підтримку з питань психічного здоров'я на первинній ланці отримали майже вчетверо більше людей, ніж попереднього року. У 2025-му систему змінили, тому напряму порівнювати цифри вже не можна. Психологічна підтримка стала частиною базової допомоги в сімейного лікаря, а по країні запрацювали спеціалізовані центри ментального здоров'я. Рівно так само є з допомогою в душевній гігієні, тому що до гігієни тіла ми вже звикліші, але гігієна душі не менш важлива, ніж гігієна тіла. І якраз психологи, психотерапевти, травматерапевти – це все ті люди, це ті спеціалісти, їхня навіть професія називається з першої частини псюхе, душа. Так, психотерапевт, психолог, психіатр – це люди, які допомагають душі. Оскільки ми вже говорили, що психотравма не менш драматична, ніж тілесна травма, то тілесну травму буде лікувати травматолог, хірург, спеціаліст, якого вчили гоїти наші тілесні рани. Але душевну рану має лікувати фахівець, якого вчили гоїти душевні рани. Тому це про адекватність, це про відповідність йти до спеціаліста, який існує для того, щоб ці душевні рани гоїлися швидше, якісніше і правильніше. Найчастіше люди звертаються через тривогу, порушення сну, емоційне виснаження і труднощі з концентрацією. Тобто через те, що ми дуже часто знецінюємо словами «та треба просто зібратися» або «кому зараз легко». Тому якщо ви теж відчуваєте, що потребуєте допомоги, першим кроком може бути сімейний лікар. Він допоможе визначити, що робити далі. А якщо психологічної підтримки недостатньо, наступним етапом може бути звернення до психіатра. Рівно така самісінька є психіатрична допомога. Це лікар, який існує для того, щоб наші душевні переживання ставали вирішеними. Для того, щоб наші депресивні стани переставали закінчуватися відчаєм, розпачем і парасуїцидальними спробами. Для того, щоб наші інші якісь тривога, яку ми не можемо контролювати, нав'язливості, які заважають нам жити і функціонувати, були редуковані, були вилікувані. Визнавати втому, страх або потребу в допомозі – це не означає відмовитись від стійкості. Навпаки, це спосіб не довести себе до стану, коли триматися вже нічим. Але особистого визнання недостатньо, якщо суспільство продовжує перетворювати небезпечну поведінку на красиві історії про незламність. Це така, з одного боку, гіперстимуляція, тому що ти мусиш бути в тонусі і мусиш бути вичерпаний.
І якщо на одному полюсі, правда, виявиться, я все можу, я зі всім справляюся, я все долаю, то потім гойдалку закине в другий бік. І там буде я нічого не можу, я ні з чим не справляюся, я ні на що не здатен. Чому? Тому що якщо амплітуда така екстремальна, то друга полярність буде такої самої глибини і інтенсивності. Якщо амплітуда притомна, наприклад, просте питання, на якій гойдалці можна гойдатись довго, коли амплітуда плюс 20, мінус 20, так дитина може качатися годинами. Але якщо амплітуда плюс 100 і потім мінус 100, така гойдалка ризикована, з неї довго не витримаєш, або стошниться, або звалитися можна. Тому якщо ми перемобілізовані, якщо ми перестимульовані ось цим напруженням і цим таким тонусом зі всім справлятися і зі всім радити, то потім буде рівно такої самої глибини друга полярність, яка буде або депресивного змісту, або справді апатоабулічного стану, тобто коли немає бажань і немає спонук. Іноді це називають психоемоційним вигоранням, там, де ми не можемо вже робити те, що робили раніше в звиклий спосіб, бо нам для цього не вистачає ані бажань, ані енергії. І тому, власне, це небезпечно. Незламність не завжди звучить як вимога. Часто це комплімент, мовляв, ого, людина щойно пережила атаку, але вже працює. І виходить, що за цим захопленням легко перестати помічати саму небезпеку. Медіа і соцмережі люблять такі сюжети. Кав'ярня після обстрілу знову готує каву. Люди працюють після ночі в метро. Комунальники прибирають місто на тлі вибухів. Тому що якщо ми тримаємося, демонструючи свою силу і свою міць, і свій спротив, то вона про гордість і про визнання. Але якщо ми тримаємося з останніх сил, якщо ми тримаємося, напружуючи жили і скригочучи зубами, то вона про відчай і про розпач. Як приклад, київська кав'ярня «Брюссель» на Лук'янівці, яка багато разів відновлювалась після російських обстрілів. Але одна справа – повернутися після відбою тривоги, прибрати скло і відкритися, тому що ти сам цього хочеш. І зовсім інша – працювати під час небезпеки, бо боїшся штрафу, звільнення або навіть осуду. Або тому, що там, де ти працюєш, нема чітких правил на випадок небезпеки. У січні 2026-го під час атаки на Львів уламки збитого російського дрона впали біля пам'ятника Степану Бандері. Камера зафіксувала комунальницю пані Олю, яка після вибуху продовжила прибирати сніг, ніби нічого такого і не сталося. Відео миттєво заполонило соцмережі. Пані Олю називали втіленням незламності, а місто вирішило виплатити їй премію за мужність. Сама вона пояснила все значно простіше, прибирала зупинку і не знала, що буде летіти. І тут питання не до пані Олі, а до нас, як до суспільства і нашої реакції. Чому людина взагалі працює під час атаки? Чи мала вона можливість швидко піти в укриття? І чому для нас ця історія одразу стала про незламність, а не про ризик? Добре, що пані Оля не постраждала. Але коли небезпечна поведінка стає майже мемом і приводом для нагороди, ми мимоволі перетворюємо її на приклад для інших. З іншого боку, робота також може бути способом впоратись з тим, що сталося. А дія – це завжди контроль над тим, що ти робиш. Третя вигода, так, тобто ти не просто отримуєш результат від своїх впливів або своїх дій, а ти ще перетворюєш ось цю свою уникаючу стратегію на дієву, на активну стратегію. І заповнюєш це місце відчаю і розпачу чимось, що ти контролюєш. І слідуюче, це те, що ти справді вертаєш собі сенс, тому що ось грядка була з бур'яном, а ось грядка вже чиста. І це ти доклався до цього результату. Ось ти був занурений в свої розпачі і відчаї, а ось ти вже приготував їжу, або ось ти подбав про тварин, або ось ти зліпив, або зробив щось на цьому робітничому конвеєрі. І тоді ти вертаєшся в ці автори свого життя, в автори, де ти сам на щось впливаєш, де ти сам щось створюєш, і де від тебе залежить той результат, який ти можеш отримати. Тому працетерапія – це відомий антидепресант. Тому проблема не в тому, що людина повертається до роботи після обстрілу. Ключові питання – чи це її рішення і чи перебуває вона в безпеці.
Якщо я можу, наприклад, зараз вийти на цю роботу, тому що потім я ляжу і висплюсь, так, або я потім буду мати там вихідний, то, наприклад, один цей день на такому додатковому адреналіні або на додатковій цій такій мобілізації своїх ресурсів я можу протриматися. Але я не можу так протриматися довго. І тоді відповідь дуже проста. Слухаємо себе. Ми повинні бути дуже чутливі до своїх справжніх можливостей. І коли я говорила про те, що на фазі виснаження головна наша фактично діяльність керується іншими механізмами, ніж на фазі мобілізації, вона керується механізмом селекції, вибірковості, так, фільтрів своїх ресурсів. Якщо я можу зараз це зробити, я буду це робити. Якщо я справді не маю сили, якщо це справді з останніх сил, я повинен сказати або повісити на ту ж кав'ярню табличку: сьогодні заклад закривається. Є іще одна пастка. До небезпечної реальності можна звикнути настільки, що вона перестане здаватись небезпечною. Тому, коли ми говоримо про те, що адаптаційні ресурси – це наш порятунок, це правда, але це і наше обмеження, тому що ви правильно сказали. Тоді ми звикаємо до цього екстриму, як до норми, ми звикаємо до цих обставин, як до тих, які є звиклими, і їхня ось ця вже така екстремальність або їхня ненормативність нам вже такою не здається. Тому це правда. З одного боку це наш порятунок, з іншого боку це те, що варто все-таки змінити. Чому? Тому що обставини екстремальні – це не те, як треба жити. Є знаменитий вираз, ми його всі знаємо: все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими. І це дійсно так. Але перша частина цього – все, що не вбиває. Чому? Бо будуть ті, котрих це вб'є. І вони не стануть міцнішими. Тому, оскільки ми живі істоти, головне, про що ми повинні дбати, головне, повторюю, безпека, небезпека. Тілесна, душевна, психологічна, будь-яка. Чому? Тому що небезпека – це те, чого треба уникати, від чого треба рятуватися, а безпека – це місце комфорту, це там, де життя продовжується. Так, українці продовжують діяти, і країна живе. Але ризик не повинен ставати нормою, небезпечна поведінка – прикладом, а бажання піти в укриття або взяти паузу – слабкістю. А якщо під час атаки працівник думає не про власну безпеку, а про те, що скаже керівник, це вже не особистий вибір, а щось не так із самою системою. В Україні немає одного правила, яке автоматично зупиняє будь-яку роботу під час кожної тривоги. Але це не означає, що все має вирішувати керівник у робочому чаті. Роботодавець відповідає за безпечні умови праці. Люди мають заздалегідь знати, де розташоване укриття, як до нього дістатись, хто відповідає за евакуацію, що зупиняється під час тривоги і коли команда повертається до роботи. Якщо ситуація загрожує життю чи здоров'ю, працівник має право відмовитись від небезпечної роботи. Коли людина працює під ракетами, це не круто. Справді круто – це коли в компанії є зрозумілий протокол, доступне укриття і керівник, який не змушує обирати між безпекою та зарплатою. Звісно, є те, що не можна просто поставити на паузу. Медики, рятувальники, енергетики, комунальники, а передусім військові продовжують працювати в екстремальних умовах. Їхня стійкість справді тримає країну, але це не означає, що надзвичайна витривалість має стати мінімальною вимогою до кожного. Це не або це і герої, і мужні, і сильні люди, і виснажені, втомлені, вичерпані, які заслуговують на відпочинок, заслуговують на підтримку, заслуговують на особливі якісь ресурси, бо вони працюють в екстремальних умовах. Якщо роботу не можна зупинити, завдання системи – організувати зміни, підміну і резервні команди. Критичний сервіс не повинен залежати від того, чи зможе конкретна людина вкотре переступити через власну втому, стрес і виснаження. І підтримувати роботу системи залежно від її потреб, і мати право на паузу. Якщо це реанімація в лікарні, ми не можемо написати на дверях реанімаційного відділення: сьогодні в нас вихідний.
Тому що людина під'єднана до апаратів, людина під'єднана до трубок. А що ми можемо? Ми можемо, наприклад, організувати роботу так, щоб це не було добове чергування, а щоб це було півдоби чергування, а потім прийде інша людина, яка відпочила цих півдоби попередніх. Тобто це така максимальна адаптивність з огляду на можливості системи і на ресурси системи. Там, де роботу можна перенести або сповільнити, теж варто передбачити заздалегідь. Порада «просто відпочиньте» не працює, якщо людина не має права на вихідний або боїться його попросити. Деякі компанії вже змінюють правила, додають окремі дні для відновлення після обстрілів, дозволяють пізніше почати роботу після безсонної ночі, або спочатку питають працівників, чи вони в безпеці і чи можуть сьогодні працювати. Можливості у всіх різні, але принцип один, бо він в першу чергу про людяність. Після нічної атаки починати ранок не з питання, де результат, а з перевірки, чи всі живі і в безпеці. Де можливо перенести початок робочого дня або частину завдань. За потреби запропонувати психологічну чи матеріальну допомогу. Універсального рішення для всіх немає, але логіка проста – не вимагати однакової продуктивності від людини, яка щойно пережила небезпеку, і від людини, яка нормально спала. Для того, щоб стійкою була вся система в цілому, нам не треба всім разом мовчки витримувати і терпіти до останнього. Але навіть критична робота має тривати без непотрібного ризику і без вимоги, щоб кожна окрема людина постійно працювала на межі. Ми це робимо вже 5-й рік. Ми в цей час все-таки маємо свої свята. Ми в цей час все-таки маємо свої дні народження, поїздки, відпочинки. Чи можна відпочивати? Можна, і одружуватись можна, і закохуватись можна, і дітей народжувати можна. Чому? Тому що ми не можемо поставити життя на паузу. Тому що в цей час, до прикладу, у вас підлітковий вік, і у вас пора, коли треба бути Ромео і Джульєттою. І ви не можете сказати, у нас зараз війна, тому я нічого такого собі дозволяти не збираюся, але вона може закінчитися тоді, коли вам буде вже, я не знаю, 20+, 30+. І тоді ваших 15-16 і ваші перші кохання будуть просто не такими. Тому так, ми враховуємо обставини, в яких ми є. Ми враховуємо, пам'ятаєте, один з фільмів, який набрав величезну кількість Оскарів, про те, як в умовах концтабору єврейський тато влаштував щасливе дитинство своєму єврейському синові. І називається цей фільм «Життя прекрасне». І це не про те, що так треба, ні, це екстремальні обставини, так не треба. Але так можна. Якщо розуміти, що найбільша цінність в житті – саме життя, якщо навчитися його цінувати, а війна особливо змушує його цінувати. То що таке наша незламність? Успішний бренд чи токсичний тренд? Як бренд, вона виконала свою роботу. Допомогла Україні пояснити себе світові, мобілізувала нас у найгостріший момент і досі нагадує, що ми здатні діяти навіть у дуже темні часи. Токсичність проявляється тоді, коли це перетворюється на вимогу, коли добровільний вчинок однієї людини стає обов'язком для всіх, коли роботу під обстрілом називають мужністю, бажання піти в укриття – слабкістю, а виснаження – недостатньою силою волі. Наша психіка адаптується, але є різниця між адаптацією і придушенням. Адаптація – це визнати, що нам важко, оцінити свої сили і зробити сьогодні лише необхідне. Придушення – це переконувати себе, що нічого не сталося, 4 години сну не впливають на продуктивність, а просити про допомогу соромно. Це особлива мужність не боятися правди. Правди про свій стан, правди про свої ресурси, правди про свої можливості. І це не про слабку особистість, це про дуже сильну особистість. Слабаки бояться визнати свою неспроможність, бо вони бояться. Сильна людина, мужня людина, вона знає і про свої переваги, і про свої недоліки, але теж про свої обмеження, і теж про свої дефіцити. Тому що по-іншому це буде подвійне послання, бо правда одна, а ти транслюєш світові інакше. Поки ти це заперечуєш, це не можна змінити. Змінити можна лише те, з чим я готовий зустрітися, як з реальністю про себе. Визнати втому не означає здатись. Це означає зберегти ресурс, щоб продовжувати жити і діяти. Нам справді потрібно триматися, бо іншого вибору в нас немає. Але триматися – це не те саме, що ігнорувати небезпеку, втому і власний стан.
Під час тривоги треба йти в укриття. Після важкої ночі зменшувати навантаження, якщо це можливо. А коли самостійно справлятись вже не виходить, звертатись по допомогу. Викидати баласт, тобто зменшувати оберти. Тому що якщо машина їде на швидкості 150, вона бере 10 літрів палива, якщо вона їде на швидкості 90, вона бере 5 літрів палива. Відповідно, якщо ми лімітуємо свої обов'язки, лімітуємо свою відповідальність, робимо те, на що маємо сили, не робимо того, на що не маємо сил, це і буде нашою безпекою. Нормальна стійкість полягає не в тому, щоб героїзувати виснаження, а в тому, щоб будувати систему, у якій люди можуть жити, працювати, відновлюватись. Тож, як би це не звучало, але попри все, ми маємо право не бути незламними. Не треба бути олов'яним солдатиком або цвяхом. Але людина через то і має ось ці ще інші ресурси, які роблять її спроможною витримувати. І ці ресурси, пам'ятаємо піраміди Маслоу, правда, це не тільки про її вітальні потреби, але це ще про духовні цінності, це ще про її орієнтири, це ще про її мораль, гідність, прагнення до незалежності. І дякуючи цій людській складовій, дякуючи цьому Homo sapiens, ми маємо ось це, якщо знати для чого жити, то можна витримати будь-який рік. А те, що ми знаємо, для чого нам жити, ну це правда. І для нашої незалежності, і для нашої суверенності, і для нашої гідності, і для нашої національної ідентичності. Просто це не так легко і просто. І робити вигляд, що це легко і просто, нема жодних підстав. Це не легко і не просто. Але виживати ми вміємо краще, ніж жити. Потім, дасть Бог, ще й жити навчимося. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. А ще, якщо вам здається, що всі навколо незламні і вас це дратує, це нормально. Ми всі інколи таке відчуваємо.